І, власне, далі про ймовірність зміни тарифів на електроенергію, яка необхідність у їхньому піднятті. І зараз, нагадаю, населення платить 1 гривню 44 копійки за кіловат-годину, якщо споживається менше 250 кіловат-годин на місяць, та 1 гривню 68 за кіловат-годину, якщо споживається понад 250 кіловат. Отож, про ймовірність підняття тарифів під час воєнного стану будемо говорити з Андрієм Герусом, народним депутатом від фракції «Слуга народу», головою Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, та Олексієм Кучеренком, народним депутатом від фракції «Батьківщина», першим заступником голови цього ж комітету, міністром з питань житлово-комунального господарства України в 2007-2010 роках. Панове, вітаю вас на живу в ефірі марафону. Щойно цитували міністра енергетики Германа Галущенка. Він сказав, що одного рішення немає. Можливі різні варіанти. Отож, які варіанти підвищення тарифів обговорюються? Пане Андрію, почніть, будь ласка. Доброго дня. Я би навіть почав не з підвищення тарифів, тому що підвищення тарифів – це вже такий, якби, крайній захід, і це там останнього порядку. Я би почав з того, що нам потрібно зробити для того, щоб наступна зима в нас була не складніша, а легша і стабільніша, і прогнозованіша, аніж була минула. Тому що та кількість ракетних ударів і та кількість ударів дронами по нашій енергосистемі, а я нагадаю, що всього було запущено 1200 ракет і шахедів по нашій енергосистемі, вона нанесла величезну шкоду нашій енергосистемі, і, звичайно, що запас міцності в нас дуже серйозно знизився. І нам до наступної зими потрібно відновити цей запас міцності. Та шкода, яка була нанесена, вона оцінюється в мільярди доларів. Можуть бути там різні оцінки, але це не один мільярд, це мільярди доларів. І за найконсервативнішими оцінками, тільки щоб підготуватися до наступної зими, не говорячи вже про якийсь розвиток подальший, нам потрібно більше 1 мільярда доларів на термінове відновлення енергосистеми. Ну, це рахуємо практично 40, мінімум 40 мільярдів гривень. І от навколо цього йдуть основні дискусії, де взяти ті 40 мільярдів гривень, щоб поміняти трансформатори, поремонтувати підстанції, захистити, десь заховати якісь підстанції, встановити додатковий захист, мати якісь резерви, резервне обладнання, щоб в нас було про запас, якщо раптом взимку знову буде така масована ракетна атака. І, звичайно, що в першу чергу тут мова йде, з діалог іде з нашими міжнародними партнерами, і ми отримуємо певну допомогу, але цієї допомоги недостатньо, і нам потрібні додаткові ресурси для відновлення, для ремонту енергосистеми. І зараз от йдуть дискусії, де би можна було цей ресурс отримати, тому що критично важливо, щоб в українців було світло і було тепло наступної зими. А ймовірність нових ракетних ударів я особисто оцінюю як досить високу. І вона може бути навіть влітку, але восени наступного року велика ймовірність, що знову будуть масовані ракетні удари. Тому зараз йде таке обговорення, як можна акумулювати відповідний фінансовий ресурс на відновлення енергосистеми, що може бути з тарифами. На мою думку, наприклад, для тих людей, які є багатшими, для тих, в кого є якісь великі будинки, в кого є басейни з електропідігрівом, ну, там точно можна підвищувати тарифи, і такі заможні люди можуть платити більше. Це не буде складати для них великої проблеми. Тому що ми розуміємо, що той тариф, який є сьогодні для населення, він дуже дешевий, і якщо порівняти навіть для бізнесу це там 5,50, а для населення гривня 44 і гривня 68. Тобто майже на 4 гривні дешевше, ніж той ринковий тариф, який встановлений для бізнесу. Зрозуміло, що його не можна для всіх підняти дуже різко. І підняти до рівня бізнесу такий тариф також неможливо. Але знову ж таки, ми повинні знайти якийсь збалансований варіант, з яким буде згодне все суспільство, і сподіваюся, і влада, і опозиція будуть згодні з тим, що нам треба спільно підготуватися для того, щоб виграти і війну велику, і війну енергетичну з росіянами також. Так. Пане Олексію, а як ви вважаєте, де ще може бути джерело тих ресурсів, які нам потрібні на відновлення? Бо цифри, які назвав пан Андрій, вони, звичайно, вражаючі. 40 мільярдів збитків для енергетики – це величезна цифра. І, як пан Андрій сказав, не вся вона покривається міжнародними донорами. Чи все ж таки просити споживачів
українців платити більше – це єдиний шлях. Дивіться, ми коли говоримо про тарифи, ми ж мусимо розуміти, що тарифи тарифам різні. Да? Є різні тарифи. От які ми тарифи обговорюємо? Я одразу хочу сказати, у мене з паном Андрієм останній час конструктивна абсолютна дискусія, мирна, професійна, але це абсолютно не значить, що я в усьому погоджуюсь. Ну от в першу чергу, давайте, для людей найбільш болючі – це ціна на газ і тариф на тепло. Ну повірте мені, бо в зимовий період та платіжка за тепло, вона складає 80% того, що платить людина. І от я просто хочу нагадати, от така проста логіка, що ми тарифами багатих обкладемо платежами, от ті, хто з басейнами, з саунами, ну вона не проходить. Бо в результаті ж почали ціну на газ підіймати в 16-му році. Але ціна ж та для всіх визросла, і вона сьогодні б'є і по бідних. Багаті сплатили, розумієте, їх там 10-20%, у нас не всі в котеджах з басейнами, вони якось там виживають. Але ціна ж на газ для всіх зросла. І тому, якщо ми зараз говоримо про тариф на тепло і на газ, то депутати, ми з колегами разом проголосували мораторій. Ми наклали мораторій на підвищення тарифу на тепло і на газ до кінця війни. Тому я цього не розглядаю взагалі. І тут головне питання проаналізувати, чому у нас при пристойній ціні на газ для населення, вона 8 гривень складає сьогодні, чому Нафтогаз збитковий? Чому він приходить до нас в комітет і каже, хлопці, рятуйте разом з бюджетним комітетом, разом з іншими, давайте шукати, як з бюджету дотувати. Це треба аудит провести всього періоду попереднього і дати чітку відповідь, чому він збитковий, як його зробити беззбитковим, щоб у нас був газ. Що стосується електроенергії, я вам чесно скажу, зрозуміло, що у нас, я погоджуюсь з паном Андрієм, тариф для населення, але він достатньо низький, він не змінювався, і як на мене, можна було повільно ще в 20-му роках це робити, бо якщо його порівнювати з сусідніми країнами, він дійсно на електрику в 3-4 рази менше. І як це зробити? От я так розумію, що уряд шукає це рішення, бо це рішення уряду. Мораторію ніхто не накладав дійсно. І в цій ситуації вони різні результати прораховують. Я би дуже хотів, щоб ми з паном Андрієм запросили міністра НКРКП і побачили їх розрахунки. Бо мені сумніви є стосовно їх розрахунків. Я різні цифри чув, але останнє я закінчую. Дивіться, навіть якщо на гривню зросте тариф, у нас більше половини населення споживає до 150 кВт-годин. Це місяць вони будуть платити додатково 150 гривень. Ну, давайте так я скажу, не смертельно. Да? І головне, дійсно, ті, хто мало забезпечені, для них нічого не зміниться. Вони субсидіями будуть покриватися. Тому тут така ціна питання, вона не є смертельною. І ще раз повторю, ключове – втримати ціну на газ, тарифи на тепло. І головне, щоб у нас було і тепло фізично, і світло було, щоб ми не сиділи в темряві. Ось це питання має зараз уряд вирішити. І я не можу сказати, що він неправильно робить. Треба вирішувати. Це буде його відповідальність. Це те, про що і міністр останні дні говорить. Єдине, що він має дати відповідь, яким же буде це підвищення. Зрозуміло. Коли ви отримаєте інформацію від уряду, звичайно ж, повернемося до цієї теми, але я хотів би пана Андрія ще запитати. Ось ви сказали, що люди, які споживають багато, які можуть собі це дозволити, багаті люди, вони повинні платити більше. Досі механізму розділення споживачів на, скажімо, скромного достатку і багатого не було. Чи передбачається розробка такого механізму зараз, чи все ж таки ми будемо йти по старій схемі, що тариф буде однаковим для всіх, а для тих, хто потребує допомоги, буде перекриватися за рахунок субсидії. Ну чому ви говорите, що такого розділення не було? Воно було. У нас по електроенергії колись на перші 100 кВт-годин був один нижчий тариф, а на більше все, що вище, то тариф був вищий. Ну і зрозуміло, що багатші люди споживали більше, того в них і середній тариф, скажімо так, багатшого домогосподарства був вищий, получався, ніж тих, хто живе так скромніше.
І навіть зараз у нас є тариф гривня 44 і гривня 68. Тому це варіанти, які ми обговорюємо, які ми можемо дискутувати. І треба знайти той варіант, який буде правильний. Я дійсно згоден з Олексієм Юрійовичем, що тут важлива система субсидій. І потрібно субсидії автоматизовувати, потрібно субсидії спрощувати з бюрократичної точки зору і, можливо, навіть цифровізовувати через дію, щоб можна було легко оформити такі субсидії, в кого є в цьому потреба. І субсидія, вона дійсно може зняти багато питань в частині фінансового навантаження якраз на такі соціально слабозахищені верстви населення. Тому я абсолютно згоден з тим, що система субсидій повинна працювати так, щоб в нас була саме адресна і цільова підтримка. І це, в принципі, пріоритетний шлях розвитку, на мою думку, має бути нашої системи, нашого тарифоутворення і нашої системи соціального захисту. Тому є різні варіанти, які можна продискутувати. І ми маємо провести це обговорення, ми маємо знайти якусь спільну версію. І та версія, про яку говорили Сіюрич, я не можу сказати, що я з нею не погоджуюся. Зрозуміло. Також, отже, так, ви погоджуєтеся. І якщо можна, пане Олексію, ще буквально кілька слів, чи хочете щось додати, але дуже коротко. Так. Дуже стисло. От дивіться, зараз головна дискусія навколо того, скільки суспільству і, в першу чергу, Енергоатому коштує ось ця низька ціна для населення. Називають суму 140 мільярдів, що це ціна так званого цього механізму ПСУ. Я з цією цифрою не погоджуюсь. Я вважаю, що ця цифра завищена в 3-4 рази. І якщо дійсно ціна цього питання 30-40 мільярдів, то не буде таким болючим це рішення, про яке ми говоримо. Але я хочу це перевірити, тому ще раз буду наполягати і просити голову комітету, щоб він підтримав, щоб ми перевірили ці розрахунки на засіданні комітету. Тоді ми зможемо фахово, так само розділяти відповідальність. І після перевірки не забудьте надати цю інформацію Суспільному. Ми задоволенням надамо вам слово для того, щоб озвучити конкретні тарифи. Дякую. Говорили про тарифи на електроенергію з Андрієм Герусом, народним депутатом фракції «Слуга народу», головою Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг та Олексієм Кочаренком від фракції «Батьківщина», першим заступником голови цього ж комітету.